Віддали шану Небесній Сотні. На 9-й день після кривавих подій у столиці пом'янули загиблих. У надвір'ї провели вічі реквієм пам'яті Небесної Сотні, згадали кожного. Розповіли історії життя та ще раз нагадали про події кривавого лютого. Потім кілька сотень надвірнянців разом зі священниками відправили панахиду. Люди кажуть, цю сторінку та цих відданих в Україні хлопців потрібно добре пам'ятати, щоб усвідомити, яку ціну заплатили за краще майбутнє дітей, та щоб ті події більше ніколи не повторилися. 20 лютого ці кадри, які облетіли весь світ в прямому ефірі, коли наших дітей, студентів, молодь розстрілювали, як в тирі, снайпера, ну, по-моєму, не залишили байдужими нікого. І ми повинні про це завжди пам'ятати. І найголовніше – ми всі повинні бути гідними тої жертви. Я мама трьох синів. Один син військовий у мене. Не дай Бог, аби ще колись на землі це повторилося, бо це злочин над людьми. Я не знаю, яка має бути кара тим, хто довів от людей, щоб такі діти молоді загинули, зараз поклали своє життя. Бачите, що робиться? Вони не дивляться, чи малі, чи великі, дорослі, всі. І я дуже пишаюся, що у нас така Україна, що у нас така молодь, що піднялися, не побоялися і далі йдуть. Україна має бути сильною, і нас ці події повинні згуртувати схід і захід, північ і південь. Ми маємо вистояти і перемогти, тому що за нас молиться Небесна Сотня, вона дивиться на нас згори. Робимо все для того, щоб подолати того найбільшого ворога, який є зараз на даний час людей, це та байдужість. Щоб ми були згуртовані, щоб ми не, як кажуть вже, що ділять якісь там посади, щоб ніхто ці посади не ділив, щоб ми пам'ятали, за що загинула Небесна Сотня і за що вони боролися.